Пані Надія у 2015 році відправила на фронт двох синів – Мирослава та Тараса. Хлопці, відвоювавши своє, слава Богу, повернулись додому. Відповідно, поки воїни несли службу, мати клопотала тут про виділення їм земельних ділянок. Адже за законом усі учасники АТО повинні її отримати. І якщо у випадку Мирослава ніяких проблем не виникло, то заява Тараса на виділення землі просто зникла. Це було в лютому місяці, я прийшла поцікавитися, і мені тривають комп'ютер, кажуть, Мирослав є, це старший син, його документи є, на меншого сина, на Тараса, документів немає. Я кажу, як немає? Немає зовсім, нічого, абсолютно, ні зареєстрованого його немає в списках, ні немає документів, нам не поступали. Звертаюся я, знову ж таки, в 12-й кабін міськради. Що-то відновлюють мені, знову кажуть, якого числа, під яким номером здані документи. Документи дійсно були прийняті, передані і все. Мені пояснили, що документи втратилися в земельному відділі. Жінка здивувалася, проте зібрала знову увесь пакет документів і здала в земельний відділ. Їй обіцяли зателефонувати, проте ніхто цього не зробив. А тим часом хлопці повернулися з АТО, один на початку літа, інший наприкінці. Звернулися у спілку учасників АТО міста. Заяви на вступ, куди мати за обох хлопців передала також. Там ситуація виявилася протилежною, проте її вдалося владнати на місці. Прийшовши в спілку, їм сказали, що ви є членами спілки. Вони відповіли, є. Тому що я, правда, конкретно не пам'ятаю, в який період в спілку я здала пакет документів. На одному, на другого сина заява і відповідний пакет документів, який вимагається згідно положення. І сказали до старшого сина, що менше сказали йому, що ти є, а старшому Мирославу пише заяву, тебе немає. Коли він став писати заяву, ні, не треба, не пиши, ми тебе знайшли. І вже в лютому цього року старшого сина викликали для оформлення документів на виділення землі, а молодшого знову не виявилося в списках. Виходить, що заяви знову загубили. Але на якому рівні? Оскільки мати воїнів, ще й волонтер, то в першу чергу вона зверталася з мукачівськими волонтерами у спілку учасників АТО. Відповіді, за словами волонтерів, вони не отримали. Хто втратив пакет документів? Тому що зареєстрований пакет документів просто так втратити неможливо. Да, говорять, що є такі випадки, що випадково когось випустять, але на те місце когось просунуть. Тому, щоб унеможливити в майбутньому подібних випадків, і цей прецедент має стати уроком. Ми звернулись туди з інформаційним запитом, щоб знайти кінці. Надана усна відповідь, що вони не зобов'язані перед громадськістю нести ніякої відповідальності і не давати ніякої інформації, що відповідальність за це не несуть. Ми вирішили дізнатися подробиці справи у спілці учасників АТО. Володимир Васьків, голова організації, каже, з приводу ситуації знає і підтвердив, що в списки включений лише Мирослав. Окрім того, відсутня навіть заява Тараса на вступ до спілки учасників АТО. У мене думка така, що... Тому що, виходить, заява раз, копія паспорта два, ідентифікаційний код три, довідка про безпосередню участь 4. Ну, якщо там некоторі вже і успіли отримати посвідчення, то 5 документів. Тобто це 5 от таких А4-х листів. Ну, согласно, важко потеряти. За цю людину, яка приймала документи, я навіть не хочу думати, як так сталося, що ця людина просто-напросто випала. Мені, ну я кажу, то треба питати того, хто приймав. Або, як говориться, щось, може бути, капнулось, пролилось. Отже, куди вкотре зникла заява Тараса Ганчука – загадка. Проте голова спілки пообіцяв взяти цю справу на контроль і особисто відслідкувати, щоб Тараса внесли до списків на виділення землі. Я візьму це питання на контроль, і якщо буде наступний розподіл земельної ділянки, а він планується, то цю людину... Ми поставимо з урахуванням дати його написання заяви першої, не останній, щоб ця людина з наступного розподілу просто отримала цю земельну ділянку. Наступного тижня Тарас знову має навідатися до спілки учасників АТО з пакетом документів. І варто сподіватися, що цього разу свою заслужену земельну ділянку хлопець таки отримає. А ми обов'язково розкажемо.